Jam Session з Лікою.UA. Отже, вітання всім слухачам найтеплішого полюсу планети, глядачам каналу 402. І не пам'ятаю, чесно кажучи, коли з останнього разу зустрічі наші з сьогоднішнім моїм гостем відбувалися. Зараз ми будемо в процесі спілкування це пригадувати, а сьогоднішнім моїм гостем є представник гурту «Цвіт кульбаби», можна сказати, найкраща його половина, хоча всі учасники кльові, але Вася завжди відбувається за всіх і тому приходить на ефір Західного полюсу, і я йому дуже рада. Привіт, Вася. Привіт, привіт усім. Розказуй, я знаю, що в тебе в гурті дуже багато всього цікавого відбувалося протягом якогось такого невеличкого відрізку часу. Творчість, концерти, кліпи, нові пісні, нові фанати, мабуть, фанатки. Не знаю на рахунок фанаток, фанатів. Як це так, не знаю? Ну, скромний він, як завжди. Мушу так говорити, так? скажу так, прийшов сюди з такою новиною, що от є нова пісенька в нас, а ти знаєш, що для артиста нова пісня – це як народження, можна сказати, дитини. Зумієш, тому записала і вийшла пісня. І особисто сьогодні хочу зробити прем'єру на найтеплішому радіо «Західний полюс». Класно, то бачите, Вася все ж таки до нас. Ми перші? Майже. Пісня вже вийшла трошки давніше, бо навіть першого ми мало того, що записали і зробили, ми навіть не зробили радіопрем'єру, ми вперше зробили, перший раз в житті за всі роки, скільки ми працюємо, ми зробили, напевно, прем'єру кліпу разом з піснею, тобто можна було побачити і почути. Так. Більшість роблять там прем'єру пісні, потім десь доганяють з відео і тому подібне. А ми тут так зробили бомбезно і нам це все класно вдалося, слава Богу. По барабану, що ти маєш на увазі? Ти знаєш, так... Це музичний інструмент. Мається на увазі тема музичного інструменту. Чи, можливо, знаєш, такий вислів, як то дуже поширений в прошарках нашого суспільства? То є в більшості такий вислів, тому що пісня присвячена тим же дівчатам. Так. Які, як завжди, в принципі, так, всі пісні так. Присвячені гурту «Цвіт кульбаби», присвячені нам, королевам, так? Це понятно, так. Пісня присвячується всім тим дівчатам, які дуже сильно люблять, можна сказати, матеріальні цінності, там, машини, там якісь шуби. Прикраси, шуби і спися. І цим вже мучать бідних пацанів, які не можуть цього дозволити їм подарити, якщо є якісь такі відносини дуже-дуже тясні і дуже-дуже хороші, тобто, можна сказати, любовні, так? Тобто, якщо хлопець закохався, а вона йому каже, я хочу діаманти. Звідки студент 5-го курсу може бабки на діаманти, знаєш? І якось так пісеньку, звичайно, це все вигаданий персонаж. І я собі якось так думав на цю пісню, і потім такий є приспів. Мені по барабану, хто ти така? І що в тебе є Порш, а в мене нема. А море по коліна танцюю собі, достоїнство дала, природа тобі. Ось так. Ага, тому... тобто тут варіант стосунків, що дівчина все ж таки має Порш, а хлопець закохався, але немає поки що. Так, тобто не треба звертати увагу, не то що увагу, а можна сказати в загальному такому. Дуже є багато, я знаю таких, можна сказати, пацанів, які кажуть, Васька, блін, не можу я нічим її... Підійти навіть боюся, бо має там... Так, от, маю, навіть не маю, щоб подарити, бо думаю, але що... Але знаєш, що я тобі зараз скажу жіночу сторону цієї всієї ситуації, хочеш? Давай, я не дивись, цікаво. Не всі жінки, до речі, зразу тобі кажу, не всі жінки оце ведуться на оці всякі діаманти, шуби, пісці і порше. Це однозначно, і це дуже
тішить, правда, дівчата? Якщо б вони зараз могли мені сказати так, то я думаю, що 90% жінок так би і сказали. Все ж таки ми, жінки, цінуємо чоловіків як особистості. Це є нормально, це є правильно. І ще, якщо навіть у жінки є і Порш, і ще там у неї ще щось є, і діаманти, і шуби, але вона дуже любить того хлопця, чоловіка, то тут, розумієш, то взагалі немає ніяких проблем тоді. Вони разом сідають в той її Порш і разом їдуть. 100%. Ти розумієш? Але тут ти правильну фразу сказала. Скільки відсотків є таких дівчат і хлопців? І от якраз про той маленький відсоток, яких що він все ж таки є. Є, оце про то і пісня. Ну то і чоловіки, вибач, мені є такі, ні, знаєш. Та, які тільки й думають, де би та пані з тим Порше, я вже собі не заморочував голову, знаєш. Всяке воно таке буває, але знаєш, це дуже важливо, що ти піднімаєш такі соціальні теми і стосунки між людьми. Так, і знаєш, я більше скажу таку штуку, коли ми знімали відеороботу. От ти зараз розкажеш, де ти її знімав, з ким ти її знімав, коли ти її знімав і що цікавого відбувалося на знімальному майданчику. Тому що насправді кожна відеоробота, я більше як впевнена, що були якісь і курйозні ситуації. І, можливо, щось таке цікаве, що запам'яталося. Можливо, ви зняли якийсь бекстейдж і можна буде десь переглянути так само. Ну, я скажу, що в даний час в цьому відеокліпі перший раз за все життя у нас не було ніяких приколів. А знаєш чому? Так все прям гладко і все було так рівномірно. Ти знаєш, я переконався в тому, що якщо ти працюєш з тими кліпмейкерами, професіоналами, то все виходить дуже класно. Навіть більше того. Ідея кліпу перший раз за всі наші кліпи, що ми знімали, належить мені. І я... Ти режисер, можна сказати, і автор. Я не режисер, але я подав ідею, яку в цьому кліпі хотів передати. Ну, відкрию так трошки, як то кажуть, жалюзі. Давай. Кліп, такий маленький сюжет, це я знявся як вчитель фізкультури, як фізрук. Ну, я думаю, що це звично для тебе амплуа. Так. І, ну, це мені як не привикати, так? У мене досвід 10-річний є. Тому мене от так, я щось дуже довго думаю, у мене тільки одна ця ідея була. І коли я це подав Владу Разіховському, цю ідею, кажу, от я хочу такий, він каже, блін, круто. Таких, в принципі, ніхто ніде не знімався з артистів такого, ну, в такому кліпі ідею ніхто не використовував. Давай ми зробимо тоді. І ми оце прикольно придумали. Дякувати Богу, що так гарно все вдалося, що знайшли гарний зал. А де це відбувалося? Це все відбувалося в Києві. Так. Було дві локації. Одна локація в дуже такій крутій академії, приватній, що таких залів в Україні майже ніде нема. Спортивних залів. Це раз. І друга локація, де нас це була кіностудія Дуженка. Тобто друга локація. І оці дві локації, точніше, таких самих головних. І на які просто... ну, я не знаю, це якось з 6 ранку до 12 ранку пройшло ось так. Миттєво. Бо це реально професіоналізм людей, які все по полочкам, все в них розкладно, і так хочеться працювати з такими людьми. Ну, тобто ти вже розумієш, що навіть якщо вже буде інша якась робота, а вона обов'язково буде і не одна, то ти вже знаєш, чого очікувати від режисера, тобто чого вимагати, так, правильно, так. Від цієї команди. Тобто якщо ми доходимо до певного якогось уже рівня вищого, ми собі вже не дозволяємо опускатися на щабель нижче чи так. Якось іншим. Ну, принаймні, цвіт кульбаби старається, ми стараємося робити якісну і якісне відео, і якісну музику. Тобто не записувати там, де реально, можемо прийти сміло. І, ну, знаєш, є така, багато артистів, колись я це також пройшов, коли кажу, формат, не формат. Угу. Коли ти записав, а ти йдеш, даєш на радіо десь там, наприклад, в Києві, вона каже, пацани, це не формат.
вибачте. Зміж, і це трошки так воно якось ображало. Ображало, тому що є якісь, звичайно, є кожне радіо має свій формат. Але ми стараємося робити так, щоб зараз такий цвіт кульбаби. Тобто, мені здається, що я вже ми знайшли себе. Я не буду вже робити ніяких експериментів там над костюмами, над музикою, над стилем і тому подібне. Цвіт кульбаби вже є такий, як є, тому що. Мені, наприклад, навіть саме більше сподобалось в останньому кліпі, навіть як нас оділи. От я тільки хотіла тебе запитати, та хто продумував цей ваш стиль, одяг підбирав? Все ж команда Влада Разіховського. В нього все, тобто всі люди, професіонали, які працювали, які працюють і надалі зірками, не тільки там якогось такого, можна, середнього та масштабу, а й більшого масштабу, там і Друга Ріка, і там Олександр Пономарьов, і багато інших артистів, які він знімав і одівав, і тому подібне. Тобто я довірився на рахунок, як кажуть, шкарпеток, і нас оділи прикольно. Зміниш? І це якось так прикольно подало, що я просто кайфанув, і мені це дуже сподобалось. І я казав, що тепер буде тільки отак ми будемо. Ну, це класно, бачиш, це вже такі позитивні зміни. А взагалі, якийсь альбом, можливо, якісь подорожі за кордон, гастролі, щось намічається? Ми були недавно за кордоном, в Ізраїлі. Відбувся у нас там фестивальчик один, на який був запрошений. Скажу чесно, це був фестиваль благодійний, це не був такий, як то кажуть... Некомерційний. Так, це не з комерційної точки. Фестиваль організовують вже в четвертий рік поспіль українці, які там проживають. І кошти всі зібрані цього року пішли на двох, наскільки мені відомо, на двох дітей, які хворіють на рак, які лікуються там, і також на для табору організували табір дітям, атовцям, які батьки, тобто батьки загинули. Тобто вони мали можливість прилетіти, подивитися на Тель-Авів, Єрусалим, Мертве море, погуляти просто по шикарному, класному, класній країні і купатися в класних, та, в класному морі. До речі, я вже вдруге, от тиждень тому, не який тиждень тому, в той п'ятниці повернувся з Ізраїлю, вже другий раз я полетів. Просто відпочити не на фестиваль, просто мені захотілося з дружиною полетіти, відпочити. Ти вирішив поділитися ще з дружиною тими враженнями. Так, і ти знаєш, туди реально поїхати, просто відпочити, глянути на ту країну. Тим більше візи туди не потрібні. Так що, народ, якщо є можливість, збирайте копійочку і туди, там дуже класно. Отак ще і розповів, знаєш, таки про інтернаціональну, як кажуть, дружбу. Так, так. Ну, а там взагалі як сприймали? Звичайно, цвіт кульбаби, українська музика, українська мова, класні запальні пісні. Звично було те, що фестиваль починався в 10-й ранку, закінчився в 2-й обід. Ось так. Ага, зазвичай, там якось так зранку до обіду? У нас зазвичай вечором ось, до півночі. От такий прикол, що організатори завжди роблять якісь такі, вони беруть в оренду клуб, і було дуже багато українців, дуже. Дуже багато було з Франківська, з Калуша, Західної України. Ти зустрів просто, там? Справді приходили і казали, ми з Калуша, так, ми з Франка. Так, всі приходили, як хлопці. Кльово, ніхто. Ми вас тут всі слухаємо, ми знаємо цвіт кульбаби, навіть би ніколи не подумали, що ви приїдете на цей фестиваль і всі раді були нас бачити. І дійсно там така атмосфера, вони мені дуже сподобалося, що вони підтримують такі акції. Що ну на цей момент, який той клуб, тобто ну прийшло 2,5 тисячі людей. Клас. Тобто це дуже багато. Це були і вишиванки, і всякі печенька продавали. Це вони там почуть, і зразу там і такий, можна сказати, ярмарок зробили. Тобто і така атмосфера, плюс посол.
Плюс ну, все посольство, точніше, таке українське зібралося. Тобто, ну, багато, дуже багато українців. У вас, мабуть, відчуття таке було, що ви нікуди не їхали, правда? Так. Одне, що коли ти виходиш з залу, виходиш, бачиш пальми. Ти розумієш, що це щось не те. Що ти десь в другій країні. Залишилось там у Франківську кілька пальм посадити, знаєш, тоді буде нормально. Вась, дуже тобі дякую за те, що ти прийшов. Обов'язково очікуємо від гурту «Цвіт Кульбаба» нових пісень, нових відеоробіт, альбомів. Скажи, а на весілля запрошують грати? Це мене питання просто мучило цілу програму. Я аж тільки що згадала за нього, я мушу його задати. Дивись, ми звичайно погоджуємося на всі корпоративи, тобто весілля, дні народження, це в нас як йде закрита вечірка, тому що ми не можемо ну, якось відмовляти людям, якщо... Це така подія, правда, в житті? Переважно звичайно, раз в житті буває така подія. Звичайно, що ми виступаємо, нам, ну, чесно кажучи, Кульбаба все рівно де виступає, чи це велика сцена, чи це закрита, тобто ми їдемо, ми відкриті для всіх людей і для всіх наших слухачів, які люблять «Цвіт Кульбаба», які люблять нашу музику. І, звичайно, ми є можливість запрошувати, ми з радістю приїжджаємо і можемо відіграти. Ну, не, я тобі сказав, мені нагадало одну штуку, недавно мені телефонує одна студентка, мабуть, і питає, хочу замовити вас на червень 2019 року на випускний. Я кажу, так, і де це має бути? Це Львівська область, я не пам'ятаю точно, який район, але дає таку, каже, але в мене є умова, з 4 обіду до 6 ранку. Ого, нормально, студенти святкують випускний. Знаєш, багато людей думають, що ми... кавер, можливо, група, чи там, не знаю, чи можемо багато весільного там заграти. Вася, у тебе ще до червня є ще час написати стільки пісень, щоб якраз було з 4 дня до 6 ранку. Але я знаю, тому що є багато людей, які, я навіть не знаю, хто це зробив, є багато людей, які дійшла до мене інформація, що наш сайт, нашу групу розкинули по всіх сайтах, де там весільних. Весільні, чи, оці організатори. Якось так. Ага. Але при тому, що ще ні одного, ні, були декілька весіль, що ми відіграли, як були запрошені. Це можливо, ну, чесно кажучи, можливо, навіть і 5 разів не було, можна сказати. От. І дуже багато, може, думають, що це кавер-група, що співає там «Баби як баби». Кавер-група на групу «Цвіт Кульбаба». «Цвіт Кульбаба» на «Цвіт Кульбаба». Я такі теж. Ну, класно. Добре. На жаль, мусимо закінчувати поки що цього разу. А наступного разу ти обов'язково прийдеш, ми ще будемо цікаво спілкуватися. Домовились? Гітару візьмеш? Звичайно. Ксені візьмеш? Звичайно. Ну все, Вася все візьме і прийде. Будьте з нами на 104.3 FM, на каналі 402, програма Jam Session. Почуємося і побачимось. А я її не питаю, бо не скаже ніхто. Зелені твої очі полонили і все. А час не питає і робить своє, забирає все, що в нас є. Я її не питаю, бо не скаже ніхто, що дівчата закривають очі на все. А часом буває, що все навпаки, змінює нас, змінює все. Мені по барабану, хто ти така? І що в тебе Порш, в мене нема. А море по коліна, танцюю собі, достоїнство вдала. Тобі мені по барабану, хто ти така? І що в тебе Порш, в мене нема. А море по коліна, танцюю собі, достоїнство дала природа тобі. Вам барабараба, вам барабараба, вам барабараба, вам барабараба. Повитирай сльози після душу і намалюй. Тобі Кульбаби улюблений трек, і просто співай, і в душі танцюй. А я купу шампанське, тюльпани тобі.
хотів, щоб вечір ми провели самі. А ти як малолітка повела себе і несерйозно сприймаєш мене. Мені по барабану, хто ти така і що в тебе Порш, а мене нема. А море по коліна, танцюю собі, достоїнство дала природа тобі. Мені по барабану, хто ти така і що в тебе Порш, а мене нема. А море по коліна, танцюю собі, достоїнство дала природа тобі. Вам бара-бара-ба, вам бара-бара-ба, вам бара-бара-ба, вам бара-бара-ба. Мені по барабану, хто ти така? А море по коліна, танцюю собі. Мені по барабану.